Шановні, всім привіт! Як кажуть, мені не спалось зараз, до речі, дивіться. 3 години ночі. Коротше кажучи, я підготувався і відправляюся у велику свою подорож. Проїду, трошки треба проїхати далеченько, десь хвилин 40 в мене це все займе. Ну а сьогодні велика рибалка, велика пригода, велика подорож. Сьогодні рибалю на річці на поплавок. Риболовля на поплавочну удочку. Як воно буде в мене все проходить, все ви побачите самі. А в мене зараз велика подорож. Коротше кажучи, мені треба доїхати до ділянки, а далі вже ви побачите. На вулиці ще дуже темно, буду їхати з ліхтариком, потім все покажу. І так, в подорож. Шановні, їду в повній темряві. Коротше кажучи, де світить ліхтар, я бачу ділянку, я бачу трасу. Ну а вже там, де буде темно, буду запалювати свій ліхтарик. І так, подорожую до річки. Маршрут мені зрозумілий, але коли доїду, надіюсь, що буде потроху проявлятися сонечко. Ну а далі на воді вже зорієнтуюсь. Коротше кажучи, сьогодні цікава пригода, цікава риболовля. Довго я розмишляв, міркував над тим, щоб порибалити на дикій місцевості на поплавочну вудочку. І так, сьогодні я підготувався. На що саме буду і як буду рибалити, ви все побачите самі. Ну а поки що мені проїхати треба довгі 8 кілометрів. І так, в подорож, шановні, в подорож. І так, шановні, я вже під'їхав до річки, дуже темно. Дика місцевість, дика природа, запалив ліхтарик. Коротше кажучи, буду їхати та освічувати перед собою ділянку, іначе не видно нічого. В общем, тепер, як кажуть, закінчилось світло вуличних ліхтарів, а зараз починається дика природа, дика місцевість. Коротше кажучи, буду підсвічувати собі саме. І так, мені ще багатенько проїхати. Коротше, подорожую далі. Все ось так. Я, шановні, їду вже біля річки. На жаль, не можу вам показати. Поруч зі мною густі дерева. Не знаю, видно, не видно, на небі світить місяць, але мені він не допомагає. Ось в руці тримаю такий ліхтарик, і подорожую. Коротше кажучи, треба їхати. Все, давайте на зв'язку, доїду, потім включусь, вийду, як кажуть, у ефір. Зробив перерву, зупинився, тому що довго їду. Я кажу, треба зробити невеличкий відпочинок. Ось поруч зі мною дерева, нічого не видно. А зараз, може, дехто запитає, а ти ось не боїшся ночі їздити, коли не видно, дика місцевість, поруч зі мною за цими деревами поля з кукурудзою, тобто там можуть бути якісь звірята. Ти не боїшся зустрічі з звірятами? Шановні, хотів би дещо доповнити. Зустріч з диким звіром неприємлива така подія, не дуже вона комфортна і зручна. Але поки ви не причинили шкоду цьому звіру, він на вас не нападе. Є винятки, наприклад, звір може на вас напасти, якщо він голодний. Будемо надіятися на те, що вони вечеряли або рано вже поснідали. Коротше кажучи, все по феншую. Мене це не цікавить, чи є тут звіри, чи нема. Мене цікавить велика пригода, велика рибалка. І так, коротше кажучи, рушу далі. Все, до зустрічі вже на воді. Коротше кажучи, шановні, я доїхав. Ой, спускаюсь до води. І так, дивіться, ось ділянка.
На цій ділянці я рибачу вперше. Поки що погано вижу. Вода одійшла трошки. Ну, в принципі, ось вода. Там то ще не побачите нічого. Значить, тут міляк. Не знаю, прийдеться, мабуть, розбуватися. Я у обуві такої незручної. Прийдеться розвиватися та рибалити, заходити у воду. Тому що якщо тут міляк, то понятно, що я тут нічого не спіймаю на удочку. Далі їхати я не знаю. Там вже погана дорога. Коротше кажучи, чекаю, коли буде хоч чуть-чуть видно. Ну і тоді вже буде якийсь орієнтир. Так, в мене зараз скільки годин. До речі, ось тобі і сліди, дивіться. Сліди, чиїсь сліди був, чи пес топтався, чи, я не знаю, все свіжак. Чи хтось був інакше зараз, подивіться. Ось такі сліди на піску. Коротше, щось тут ходило. Я прийшов, але нікого вже не побачив. Значить, зараз нас, покажу скільки время. Так, 3 години 56 хвилин. Оце скільки я їхав. Ну, зараз робимо розпаковку і будемо чекати, коли буде трошечки видно. Світить місяць. Поки що місяць. Сонця я не бачу, бо його нема. Коротше кажучи, знайшов ділянку, але вже рядом там якийсь чоловік. Поки що тихенько прикормимо тут рибку. Перепад до води десь, ну, добрих 1,5 метра. Коротше, буду закидати ось тут під берег. І так, закармлюю ось такою запареною пшеницею. Рибалю сьогодні на цю мастирку. Коротше кажучи, треба закормитися, прикормитися, закормитися, ну а потім буде видно. І так кормлю. І так, шановні, закинув вудочку на мастирку. Зараз я вам покажу відео, як я зробив цю чудову мастирку. До речі, ось вона в мене. І так, основні інгредієнти для того, щоб приготувати мастирку для риболовлі на поплавочну вудочку. Що понадобиться? Що мені треба? По-перше за все, одне куряче яйце. Далі, дитяча манка, пшенична манка обична. Також в мене є наподобі манки. За основу буду брати ось це для замішування цієї мастирки. Це каша, кукуруза і соя. Тобто на цій основі буду робити, а домішувати буду трошечки пшеничної манки для консистенції. І так, куркума. Трошечки для забарвлення цим чудовим кольором. Потім трошечки дам ванільного цукру, ну і все ретельно буду замішувати ось тут. І так, розпочинаємо. Перш за все, треба розбити яйце. І так, яйце я розбив у тарілочку, ну а зараз висипаємо ось цю кашу. Ось бачите, яка фракція, кукуруза, соя. Багато насипемо, трошечки засипемо, для того, щоб потім все ретельно розмішувати, перемішати. І так перемішуємо. Ось така буде в нас маса, але треба все добре замішати. Ось така маса в мене вийшла, ну а тепер трошечки додаємо манки. Дивіться, щоб не було забагато, щоб не було дуже сухе, додавайте краще потрошки. А тепер все ретельно розмішуємо. І так, перемісив дуже добре, а тепер додаємо для того, щоб придати яскравий колір, куркуму. І так, багато не треба, ось так підсипаємо. Цього вистачить і опять все ретельно розмішуємо. Ну і тепер до цього всього трошечки треба додати
ванільного цукру. Трошки багато не треба, бо фракція крупна, треба тепер буде нам все дуже добре розтворити, розмішати. Вимішуємо тепер 15 хвилин, щоб цукор розтворився. І так, шановні, ось така чудова в мене вийшла мастирка. Запах дуже капітальний. Ну, запах це кукуруза, просто непередаваємий. Ось ця мастирка відправляється на основну насадку для поплавочної вудочки, на яку буду рибалити сьогодні. Процес приготування я вам показав, ну а зараз я вам покажу, як насправді на практиці відпрацьовується мастирка, яку з вами рибку ми на неї спіймаємо. І так, залишайтесь зі мною, буде дуже цікаво. Зробив перший закидон, поки погано бачу поплавець, але ліхтариком підсвічую, трошечки так слідкую. Ну, взагалі буду вже очікувати, коли буде повністю видно. Закормив ділянку, ну і, коротше кажучи, слідкую. Пригода розпочата, рибалка також. І так, шановні, дочекалися, вже потрошки видно на воді. Ось так. Але я ще поплавець свій не бачу. Десь хвилин через 40 буде повністю видно, тоді вже розпочнеться наша рибалка. Поки що так. Ухватило, хлопці, перше клювання риби, дивіться, що робити. На поплавок, дика річка, не знаю. Та ти смотри. І стояла під берегом. Коротше говоря, є риба. Є риба. Пробуємо брати. До речі, катушку поставив хорошу, дивіться. О, 4000, знав, куди йшов. Біля мене сидить сусід, я не буду емоціональним. Спробуємо витягувати все ж таки трофей. Не знаю, мабуть, це коропок. Але я не знаю, щось дуже сильно потягнуло. Цікаво. Поки що не видно. І взагалі я не бачу, де той поплавець. Зараз спробуємо. Тут, до речі, великий перепад до води, чи візьму я рибу на підсаку, чи ні. Але спробуємо. Ага, ось воно. Ось там риба ходить, дивіться. Ну дай Бог. Буду, хлопці, помалу. Помалу. Не знаю, що то воно є. Але цікаво. Ось тобі перший трофей. Так, давай, піднімай. Не хоче йти. До речі, поводочна стоїть 0,16. Місцина основна 0,28. Не знаю. Так. Дивіться, слідкуйте уважно. Спробую до води підійти. Хотілося б подивитися, що воно є. Диви, що робить. Диви. Не може посадити. Воно тягне. Дивіться. Ось тобі і ранок. Пішло до сусіда. До речі, ще й риби не бачив, шановні. Ще не бачив рибу. Під берег заходить. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Видно вам чи не видно, дивіться. Спробую тут її взяти, посадити. Підсадка ще мала. Красота. Хлопці, красота. Марена, хлопці, марена. Ой, а може і короб. Ай, де. Не можу. Не можу. Все. Хлопці, посадив перший трофей. І так, дивіться. Ось тобі ранковий трофей. Довго брав. Коротше, хлопці, це не марена. Думав, що марена це короб на поплавець. Супер, зараз знімаємо розміри. Дивіться, яка краса. Переводимо дух, показую трофей. До речі, зараз дивіться, 5 годин 36 хвилин. У мене ось такий чудовий коробочок. Дивіться. Не знаю, де тут, може десь, зараз почекайте, подивлюся. Тут може десь 46-48 см, зараз зміряємо. Ось такий коробок клюнув в мене на поплавочну вудочку. Нове місце. Дивіться, яка краса, я вам потім покажу все, дивіться, вже видно. Вже видно зараз. І так, зараз знімаємо розміри, ну а потім покажу саму локацію. Все, перший трофей в мене вже є. Ось так. Коротше кажучи, 48 см, як я і казав, взяв його ось тут під берегом, де кормив пшеницею. Бо все ви бачили самі. Значить так, риба зараз гуляє, впаковую коропа у живучку, ну і роблю перезакидон. Коротше кажучи, дуже цікаво, емоції. І так, шановні, дивіться, який гарний краєвид. Я показую вам місцевість, локацію. Тут знаходжусь вперше. Значить, що по рибі? Короб у мене 48 см на кіло 900. Ну, практично 2 кг. В общем, клюнув на саморобну мастирку, рибалю на поплавок. Поплавочна удочка. Ось дивіться, до речі, моя удочка. Значить, що по мисині? По мисині основна в мене 0,28, поводочна 0,16. Закидаю ось тут під берегом. Далеко не кидаю. Ну і коли приїхав ночі, ви бачили, ось тут я закормив пшеницю. Коротше кажучи, ось, до речі, де пливе листочок, стоїть поплавець. Дивіться. Коротше кажучи, зробив перезакидон. Опять слідкую за поплавцем. Надіюсь, що буде зараз ще покльовочка. І так, шановні, просидів я зараз 10 годин ранку.
Похмура, до речі, сьогодні погода. Може грає тиск, не знаю, більше покльовок я не бачив. До речі, передають на сьогодні, що будуть грози, буде дощ. Ну, можливо, тому що я бачу якось все дуже похмуро. Взагалі сьогоднішня погода була не очікував підняти такий трофей на поплавочну вудочку, тим паче, що делікатна в мене месина 0,28 основна, як я вже казав, погодочна 0,16. І це було дуже цікаво підняти коропа, 2-кілограмового практично коропа. Взагалі, не очікував. Сподівався я сьогодні побачити лящів, тому що їхав з вудочкою на річку для того, щоб спіймати лящів. А взагалі ляща я і не бачив сьогодні. Але дикун залітає рано на гачок, я отримую максимально задоволення, ефективна покльовка. Взяв до рук я цього коропа, взагалі було повністю все чудово. І так, я зараз буду збиратися та відправлятись назад додому, тому що мені повертатися ще 8 кілометрів. А що ще додати? А ще, шановні, підписуйтесь на мій YouTube канал. Подалі буде дуже гарна та цікава пригода. Наступного тижня відправимось, ще я, правда, не думав куди, але буде не менш цікава рибалка. Кудись відправимось. Можливо, я приїду на цю ділянку, але візьму з собою спінінги, щоб закинути трошки далі і порибалити на донку. До речі, було б тут дуже цікаво. Коротше кажучи, зустрінемось через 1 тиждень. Вам всім бажаю міцного здоров'я, підписуйтесь на мій YouTube канал. А я буду збиратися додому. До зустрічі.